У київських школах стартував прийом документів для першачків. За новими правилами, до учнівських лав зараховуватимуть у кілька етапів. Спершу – за пропискою, а вже потім вакантні місця у класах заповнять шляхом жеребкування. Про столичний старт шкільної вступної кампанії – Юлія Касєм. От принесли ми паспорт, свідчення. І прийшли писати заявлення. Мати майбутньої першокласниці Олена подавати документи доньки до школи прийшла однією з перших. З вибором навчального закладу не вагалася. Каже, головне, якомога ближче додому. Мамам, я думаю, так буде краще, ніж возити дітей через весь город в другую школу. Думаю, навіть самим батькам це буде краще. Згідно з новими правилами, кожна школа має закріплену за собою територію. Тому адреса та прописка майбутнього школяра – важливий чинник для першочергового зарахування дитини. Спочатку ми будемо приймати дітей свого мікрорайону. А якщо у нас залишиться місця, ми можемо взяти дітей теж до нашої школи, особливо якщо тут вже навчаються їхні старші братики і сестрички, і дітей-співробітників теж ми будемо брати. Сім'я Бойків зареєстрована в Дніпровському районі столиці, але фактично вже 3 роки живе на дачі в іншій частині Києва. Мама першокласниці Євгенія каже, за місцем реєстрації запрошення зі школи отримали. Утім, мріють віддати доньку навчатися не за пропискою. Оскільки наше законодавство не передбачає реєстрацію місця проживання дитини в дачному будинку, ми не можемо здійснити реєстрацію. Подали сьогодні документи, але будемо чекати роз'яснення від Міністерства освіти щодо прийому дітей, які фактично не можуть підтвердити місце реєстрації на даній території. За новими правилами прийому, претендувати на місце в бажаній школі батьки зможуть лише після 31 травня. Тоді, коли закінчиться набір з основних категорій, заклад визначить кількість вакантних місць і оголосить жеребкування. Проте в школі, запевняють, намагатимуться прийняти всіх. Враховуючи великі попити, велику кількість дітей нашого мікрорайону, буде відкрито стільки класів, скільки буде бажаючих. Це буде здійснено за рахунок, можливо, введення другої зміни або ще якихось педагогічних рішень. У Міносвіти кажуть, нововпровадження розвантажить вчителів та урівноважить кількість учнів у школах. Ми маємо просто картину такого нерівномірного розподілу бажання. Одні школи стоять напівпусті, напівпорожні, а в інші буває по 6-7 бажаючих на місто. Документи у першачків почали приймати поки що не в усіх регіонах. Деінде ще чекають відповідного наказу місцевої влади. Юлія Касян, Геннадій Анікеєнко, Сергій Ведмідь. Новини телеканал «Інтер».